спальні місця, де люди прибувають, можуть роздітися, лягти, відпочити. Тут є груба облаштована, це все, щоб у зимовий час пори року можна було здійснювати обігрів спального місця. Ми в серці польового побуту українських бійців. У лабіринтах цього бліндажа можна і заблукати. Це підземне укриття захисників кордону на півночі України. Тут є місця і для відпочинку, і для обіду. Олександр, присаджуйтесь, кава. Творчо-мотиваційний куточок. Розміщуємо малюнки діточок, які нам надсилають в якості підтримки. Пишуть також до них листи словами підтримки, доволі зворушливі тексти, які приємно читати і усвідомлювати, що не дарма ми це все робимо, захищаємо нашу державу, тому що зараз, можна сказати, росте доволі обізнане молоде покоління, яке вірно мислить. А ось спеціально облаштоване приміщення для офісно-польової роботи, збору оперативної інформації та моніторингу обстановки на кордоні. Усе здійснено для безпеки людей, які перебувають тут. Тобто усі приміщення, усі ходи сполучення, все перекрито, засипано землею. Тобто будь-яке можливе ураження тут снарядами, люди залишаються цілі. Змінили затишні кабінети, де можна було зайти з вікнами, з цим всім ми їх перенесли просто під землю трошки. Є робота у прикордонників не лише під землею. Треба постійно стежити за тим, чи не замислив ворог якусь провокацію. Ця робота непроста, перш за все для сім'ї, бо не кожна дружина зрозуміє того чоловіка, який майже не буває вдома. Можна навіть сказати, це перший дім, бо я на службі більше, ніж вдома. Ось. І тому часто буває таке, що молодша донька проситься зі мною, тато, хочу з тобою, забирай мене в ліс. Хлопці вже розуміють, що я не можу їх взяти, а доньці ось лише було 5 років, тому вона цього ще не розуміє. Руслан розповідає, як нещодавно з побратимами давав відсіч противнику. З Росії заходила диверсійно-розвідувальна група. Орки, вони не сподівалися, що ми тут будемо, бо вони думали, після обстрілу ми або відійдемо, або там сховаємося в укриття. І ми їх застали зненацька, і це нам дуже допомогло. Росіяни стріляли з автоматичного станкового гранатомета, розповідає Олексій. Він першим прийняв бій. Два їх зразу побачив. Четверих трохи пізніше якраз смотрів територію. Работали вони по двоєчка. Ну, спині к спині, двоєчка, кругова оборона, вони по двоєчка. Перших два, яких я побачив, зразу відкрив вогонь на ураження. І це перших два почали відходити. І четверка, ну, дві двойки збились в четверку і відходили теж за ними, побирати ними, відкрив теж вогонь. Прикриваючи мене, тому що мені зразу рожок просто вийшов. Бій тривав приблизно півгодини. Зрештою, диверсанти відступили. За взятість і хоробрість наших захисників відзначив командувач об'єднаних сил. Оце весь склад вашого тоді наряду, так? Так, це весь склад нашого наряду. Зрозуміло. І хто був більш звитяжним з них? Ну, той, хто перший помітив. Він, да? Так. Сергій Наєв зазначає, ворожі ДРГ зі сторони Росії останніми місяцями стали активнішими. Спроби зайти на територію України здійснюють раз на 10-14 днів. Ми вживаємо заходів щодо підвищення технічного захисту державного кордону України і боротьби з диверсійно-розвідувальними силами. Це збільшення камер, відеоспостереження, інші спеціальні технічні засоби, які допомагають нам точно виявити напрямок дії цих ворожих сил. В будь-якій війні є техніка, є люди. Ми працюємо, щоб і технічних засобів було значно більше, і наші люди були більш професійніші у напрямку боротьби з диверсійно-розвідувальними силами ворога. Наші захисники наголошують, державний кордон під надійним захистом. Кожна дрібна провокація, тим більше ймовірний потужний наступ ворога тут просто приречені. Так, якщо заходять, то, звісно, не дай Бог. Будемо отрабатувати. Будемо насипати, нормально все вийде. Анатолій Журавльов, Василь Дендін. Подробиці телеканал «Інтермарафон. Єдині новини».